19.01.2006 рік, рік собаки. Четвер, свято Йордан. Христос і хрещає, всі Йордані, словім його. Заграю. По той бік гра. Так, я то повільно, бо так все. Я чув, то грається, то Карбацький. Ой, дрімба такий. А тепер Петро Щур, житель села Мужині Підаєцького району Тернопільської області, заграє на музикальному інструменті прикарпатському дрембі. Приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, рушники на стіні. Мамо, ваші діти, як птиці, вдали ж забриділи крильби. Мамо, ваші діти, як птиці, мамо, ваші діти, як птичі, вдали ж забриділи крильби, мамо, вріті свої світличі, скоро знов поспудимось ми. Ваші діти, як птичі, до нас забриділи крильби. Мамо, прийди свої світлиці, скоро знов поскудимось ми. Мамо, ваші діти, як птичі.